Ну що ж, вітаю усіх наших слухачів. Це Радіо Рай, як обіцяла. У нас сьогодні в гостях чарівна, неймовірна, красива і дуже-дуже молода співачка Яромія. Вітаю тебе, Яромія. Вітаю, слава Україні. Героям слава, добиралася довго. Як до нас доїхала? Ну, в принципі, Львів і Франківськ не так далеко, але це, в принципі, така, знаєте, маленька відпочинковий час, тому що коли ти за кермом і просто подорожуєш, значить ти трохи відпочиваєш, тому що ти не зайнятий з іншими там процесами роботи якимось. Нечемних поліцейських на дорозі не бачила? Були, і ми якраз цілу дорогу за ними їхали. Ну, друзі, можливо, ви не так багато знаєте, як я знаю про Яромію, тому що читала, слухали ви пісні також, але, можливо, не завжди у вас пісні Яромії асоціюються, власне, зі співачкою. Знаєте, чуєте, красива пісня, а хто співає, можливо, десь і не звернули увагу. Тому ми хочемо вам розплющити очі, відкрити вуха, щоб ви нарешті знали, хто ці прекрасні пісні співає. Зокрема, хотіла би розпочати із пісні про донечку і сина, назва її «Син і дочка», так? Так. Про цю пісню, яка дуже гарно зайшла у TikTok, і усі мамочки, які мають багато діток, з великим задоволенням беруть твою пісню, і вона, так би мовити, супроводжує їхні короткі відосики, веселі, кумедні, добрі, дуже теплі, і виглядає дуже гарно. І в такий спосіб, зокрема, ти набираєш гарної популярності. Це, напевно, найщиріше відео, які взагалі можуть існувати. Тому що коли знімають дітей, а саме під таку пісню, це насправді дуже-дуже щиро і почуттєво. Яромія, дуже мені, ну, я була подивована, як щойно побачила тебе вперше наживо. Подивилася, думаю, ну, якесь дівчинисько таке, 25 років, зайшло до студії, думаю, вона ж співає. Ну, гаразд, співає, буває і молодші. Але я знаю, що у тебе у самої двоє дітей. Саме так. Це дівчинка Соломійка, її 11 скоро буде. А Скорпіон, до речі, як я. Так, нам повезло вдома. І менший синочок, 4 роки, Олександр Сашко. Розкажи історію, власне, як з'явилася ця пісня на світ. Я знаю, що є своєрідна сімейна така історія. Так, в принципі, у мене, можна сказати, половину пісень мають якусь таку свою кумедну історію. Тому що це не просто сидиш за столом і думаєш, як зрамувати якісь рядки для того, щоб щось сталося. А у мене воно відбувається інколи просто несподівано. І, знаєте, це будній день в кожного якось проходить. Кожен має якісь плани, щось робить, так? І чекає, насправді, вихідних, там, суботу, неділю, щоб трошки відпочити. І, звичайно, і я очікувала цих вихідних, тому що з понеділка по п'ятницю – це школа, це садочок, це робота, це якісь такі свої клопоти. І тут субота, я думаю, ну, напевно, мені сьогодні діти дадуть трошечки відпочити, поспати, як то кажуть. Не треба рано вставати, десь бігти і тому подібне. Але не тут так було, як планувалося. І, звичайно, що моїх дітей сон прокинувся швидше, ніж я очікувала. Ну, і, звичайно, з того моменту нікуди діватися, треба щось робити, ну... Так склалося. Але в цей момент в моїх дітей стільки було енергії, що я їм просто передати не можу. Цей день мені запам'ятався, напевно, один раз, із. Це була субота. Так, субота. Це субота. Вони мстилися через те, що рано будуть я рано їх до школи, прокидатися. А на тобі у суботу. А в нас школа не як у всіх, це на 8-му, а вставати треба 7-ма, тобто 7-й чуть не виїжджати. І мені дочка все ж таки, як то кажуть, трошки відомстила. Каже, ні, давай і ти вставай. Ось і так. Ну, але так як що робити, значить, треба приступати до суботніх процесів. Все ж таки, це дім, це діти. Може, швидше ляжемо спати? Ну, це не вдається. Так. І вирішила приготувати борщ. Угу. А на фоні діти. І діти що? Переважно, як то кажуть, в домі... Хочуть допомогти. Та, допомогти всьому. І все треба їм, всього їм потрібно, але між собою не можуть поділити, якісь там свої якісь обговорення, і вони є такими емоційними. Тому я думаю, боже, діти, ну, можливо, ви трошечки станете спокійними. Тому що ранок, він такий у мене енергійний почався.
Але якось я вже з тим змирилася, і тут якусь таку хвилю зловила. Якась така мелодія пролунала в голові. Я швиденько телефон, він завжди зі мною, диктофон і записувати. І приспів якраз саме в цьому оригіналі, якому я швидкоруче записала. І згодом, відповідно цього приспіва, я дала послухати продюсеру Мар'яну Головіку. Він каже, ну, ти знаєш, про дітей це дуже цікаво, давай щось з того робити. І тут є ідея, як зробити так, щоб вона була цікавою, щоб була історія. Тому що я люблю пісні з історіями, щоб вона відчувалася, ти її прожив, якось відчув. І вирішила я перший куплет зробити про... Ну, до речі, ви зараз це почуєте і зрозумієте, що в тіктоці в мене три звуки. Перший звук – це перший куплет. І другий – це другий куплет, в якому відрізняються аналогічно і відео. Тому що на першому – це маленькі діти, а на другому – це дорослі. І я вже думаю, ви вже здогадуєтеся, що саме в цій пісні – це, звичайно, маленькі ручки, маленькі кроки розбігаються у різні боки. І другий куплет – вже дорослі такі, та для мене дитина. Отже, що для мами дитина, вона завжди є дитина, незважаючи, скільки тобі років, і скільки, чи є сім'я, чи нема сім'ї, чи ми вже доволі дорослі, ми завжди діти. Щастя бути мамою і щастя бути дитиною, відчувати це тепло. Тому якраз ці родинні стосунки, син та дочка, вони, я впевнена, що відгукнуться кожному. Ось, і на цій чарівній ноті, я думаю, варто послухати пісню. Ви ж не проти? Звичайно. Тоді ми будемо разом з нашими слухачами слухати пісню, а Єремія трішки відпочине від розмов сьогоднішніх, так? Слухаємо. І ми продовжуємо наш післяобідній ефір. І я нагадую, що у нас в гостях чарівна, милозвучна, мила, красива, вродлива, молода і дуже розумна, як я вже для себе з'ясувала, співачка Єремія. Очікували ми, анонсували нашим слухачам, що ви будете у нас в гостях. І, звісно, ми продовжуємо наш післяобідній ефір. І ось. Про сина і дочку ми зрозуміли. Є сім'я, є родина. Я так розумію, що сімейні цінності – першому плані. Далі, мабуть, музика. Звичайно, і не тільки. Добре, а ще нижче що? А ще є ще така додаткова робота, яка вже в мене з 2017-го, але саме з тим процесом, тому що до того в мене ще було в досвіді багато робот, але це така державна, це така викладацька, і це в навчальному закладі у нас у Львові. Якраз в мене студенти-фармацевти. Я теж була вражена, коли читала у Вікіпедії про тебе, і бачу, що я ще, крім того, і навчаюся. Медична, медуніверситет, медичний коледж, медичний університет, фармацевтика, так. Спеціалізація. Як так сталося, що не працювала фармацевтом? Чому музика виникла в житті? Чи музика була одразу, від початку, перше, ніж усі інші навчальні задуми, так, куди рухатися далі? Ну, в кожного медика завжди в душі є якась творчість. І та творчість мене теж не охопила. Вона завжди була присутня ще з шкільних років, а в студентських – це вірші. І все ж таки вірші переросли на музику. Тому воно якось, напевно, дещо той корінчик ріс ще з дитинства. Якось так воно утворилося. А баланс, він дуже хороший, тому що медицина – це теж хороша така якість для мене. Я її дуже люблю. Вже в ній понад з 2004 року, тож доволі зараз багато зараз усі починають присвятила. Рахувати, скільки років так, тобі. Доволі присвятила її часу для того, щоб жити з нею, так? А тепер присвячую музиці. Ну, можливо, у вас виникне питання, чи досі я буду продовжувати це робити. Я задумуюсь над тим, щоб цей баланс якось створити. І... Не зовсім. Ага, розірвати це коло. Розірвати, тому що насправді з музика це такий масштабний процес. Це, можливо, за кулісся здається, що
пісня, 3 хвилини і все. Так, і просто поспівати. Але для тої пісні стільки зусиль потрібно вкласти. Це не тільки придумати текст, мелодію, записати. Крім того, створити кліп додаткові. Це, наприклад, балет, готування до концерту. Це запрошення в різні області. Це доволі багато часу займає. Насправді це є дуже... така зусильна робота. І вона хоче, щоб їй приділяти увагу. Це як маленька дитина, яку ти вирощуєш, можна сказати правильно, ведеш її в той світ і, звичайно, хочеш продовжувати це робити для того, щоб ця дитина виросла такою, як хочеться. Так, як твої студенти... відносяться до того, як вони на тебе реагують, знаючи, що ти співачка, що ти, людина популярна, така, акторка, ось така от весела, запальна і строга викладач. Так, є в мене доволі таких історій, з яких я дізналася, і звідки вони це дізналися, спершу я, так собі аналізувала, підозрювала, тому що вони в мене в Інстаграмі підписуються, я це все бачу, прізвища мені знайомі, я знаю, що це. Що це за... Поганого не напишуть. Так, що це за публіка. Тому це мої студенти, я вже це проаналізувала. Але джерело, звідки вони це знають, напевно, можливо, це один від одного. Uh-huh. Але таке достовірне одне я вже маю, тому що нещодавно ми закінчували один предмет, в нас був залік, і одна студентка, вирішила ми трошки поспілкуватися. І студентка каже, а ви знаєте, я вас вже доволі давно почула. І почула в колаборації колядки з Наталею Карпою. Uh-huh. І тут, коли ви приходите до нас на пари, я думаю, ви, напевно, помилилися. Що може Єромія в нас робити в аудиторії? Але ні, вона сідає і розказує, я викладач і викладаю у вас такий предмет. І, звичайно, враження є. Тому, як то кажуть, ця сорока розказала вже всім і все пішло вже по цілому навчальному закладі. Я так розумію, що не готова залишити навчати повністю... Щоб повністю себе присвятити музиці? Ні, лишити місце для сім'ї однозначно. 50/50. Насправді робота для мене дуже цінна, тому що я дуже її люблю. Вона для мене це така теж енергія, адже я працюю з молодим поколінням, які стають майбутнім професіоналами. І, звичайно, відношення до них як мої колеги. І коли ти маєш якийсь багаж, інформації і нею ділишся, і бачиш, що є результат, це приємно. Це те саме, коли написав пісню, і бачиш, як люди на неї реагують. Ви знаєте, це такі дві роботи, які, в принципі, коли ти їх любиш, вони є дуже вагомими в серці. Але на даний момент творчість, вона насправді, напевно, 70% забирає часу, ніж робота. Тому ще, напевно, тих 30% її потрібно додати для того, щоб вона функціонувала ще краще. Гаразд, дякую за відверті відповіді. Але ось іще, в мене багато взагалі запитань. Я не знаю, наскільки нам вистачить часу або тобі нервів ці питання. Гаразд, я тільки за. Відповідати, але мені цікаво, усе розпочиналося, звісно, зі школи, з музичної школи. Батьки займалися музикою? Ви знаєте... Чи це той випадок, коли ні? Жодної музичної освіти ні в кого немає. У мене династія медиків, тому музика – це якось, напевно, природньо. Тобто музичної школи не було? Ні. Просто співати хотілося? Рік ходила я на фортепіано, але я це не можу сказати, що воно мені якось досвіду дало, насправді. Але якось воно, напевно, десь генетично, може, не знаю, на якому рівні, і творчому. Космічному. Так, космічному. Підготовлена, напевно, до того була і все ж таки спробувала це робити. Треба було спеціально ходити, займатися вокалом? Ви знаєте, якщо є якісь моменти, є якась така, як я вже казала, джерело того, що є в душі, то обов'язково потрібно і підтримувати навіть і вокалом, і навчатися, і тому подібне. Тому що коли є закладки, ці закладки потрібно реалізувати і розвивати, і також їх наповнювати. Це як квітку полити. Знаєте, полиш її, вона буде цвісти, а не полиш, от такі результати, звичайно. Тому творчість – це є праця,
так само, як медик має ціле життя вчитися, тому що нові технології, нові моменти, нові захворювання, модифікації і тому подібне, все це ми маємо дізнаватися ціле життя. І так само творчість – це і ціле життя навчання. Ну і фармацевт теж людина творча. Зараз дуже багато фармацевтів, які вивчають, власне, виготовлення, от спеціалізація виготовлення ліків, так? Це ж і косметика так, може звичайно. Бути, і щось інше, і глибше. Тому я пропоную бренд свій створити, назвати Яромія. Ну, зараз я пишу кандидатську по діючій речовині магніферину, тому все ж таки будемо якось, ну, все ж таки це теж творчий момент. Так, так. Ну, і я в цій, бажаю в цьому напрямку успіху, але ще, ну, гаразд, музикою не займалася, співати було бажання, і, як ми бачимо, є можливості, талант реалізовувати через талант свою творчість, і дуже гарним прикладом, зокрема, є те, що зараз ви, от команда, я так думаю, не тільки ти працюєш над своїм піснями, що це і команда, популяризують твою музику у різних, на різних медійних майданчиках, і TikTok, Instagram, YouTube, працюєте з радіостанціями, безумовно. Це є хорошим прикладом для тих, як інших дітей, людей, дорослих навіть, які би хотіли десь себе в цьому напрямку реалізувати, але бояться, кажуть, от в мене немає музичної освіти, хто мені допоможе. Все потрібно пробувати, тому що життя ми живемо один раз. А воно швидко пролітає, і роки вони так пролетіли, ми навіть не оглянулись, коли вони настали. Тому будь-який момент, будь-які в нас задуми, ми завжди маємо пробувати і здійснювати їх. Це навіть не обговорюється, просто пробувати все, дати крок і все. А далі вже буде видно, як воно виходить. Головне не боятися, правда? А якщо є якісь помилки, ну нічого, це досвід, а досвід нам теж потрібен. І, звичайно, не опускати руки і продовжувати далі, боротися за своє сонечко. Всі почули? Так, ноги в руки і до праці, працювати над собою, реалізовувати свої мрії, однозначно, не зупинятися і не слухати тих, хто каже, ні, не можна, або нічого не вийде. Все буде виходити, якщо цим до цього трохи докласти своїх зусиль, наполегливості, так, не лінуватися. Ще одне таке важливе питання, я знаю, що ти виступаєш перед військовими зі своїми мотиваційними речами. Я знаю, що ти на благодійних концертах виступаєш. Розкажи трішки про це. І як реагують на тебе військові? Це дуже, знаєте, я дуже рада, що насправді приймаю участь допомогти і дати їм такі хороші емоції. Тому що коли, знаючи про те, що в нас війна, 24 лютого, і наше життя змінилось абсолютно в кожного. І Збройні Сили України в лави пішли всі. Кожна хата має якогось військового, який захищає наші кордони. І коли музика дає душевно якийсь такий, таку енергію, спокій та якесь відлучення від того, а тим паче енергію на те, що все ж таки, як би не було, наш український народ підтримує Збройні Сили щодня, щогодини, щохвилини. Ми завжди на їхньому боці, ми завжди в пліч-опліч з військовими, тому що в них тил – це передова, а в нас музичний фронт їх підтримувати. І, звичайно, музика вона лікує. Тому я думаю, що саме музичний фронт, він зараз не є одним із поганим, він є одним із основних моментів для нашої душі. Трішки хочу звернути увагу наших слухачів про те, що як Яромія різною може бути. Я вже бачу, як міняються от, в залежності від питання, твої емоції, як ти перемикаєшся одразу, ти рефлексуєш, одразу реагуєш на ці запитання, вони відгукуються. Тому що вони справжні, так. Тому що коли ти буваєш на концерті або відвідуєш ЗСУ, Збройні Сили, наших хлопців, це інше, ніж там, наприклад, концерт чи там якийсь побут. Ну, це серденько рветься, тому що, ну, чому саме так зараз відбувається в Україні?
я думаю, кожен задає таке питання. І для чого мають хлопці гинути? Але ну, настали такі часи, і ми мусимо це перебороти. І з такими хлопцями... А ми мусимо їх так, підтримати, усіх, хто зараз там на передовій. Упевнена, однозначно, я дуже вдячна тобі за те, що ти прийшла сьогодні до нас у студію і спілкувалася з нашими слухачами, донесла багато і мотивувала. Надіюся, що, ну, бодай 10 людей, які зараз нас чують з усього Прикарпаття, вирішили, так, я зроблю так, як вона. І впевнена, що якщо вони візьмуться, то їм вдасться. І, звісно, дякую тобі за твої теплі слова і для військових, і для за те, що ти їм допомагаєш, їх мотивуєш. Ну і нашим слухачам, звісно, велике спасибі, що були з нами, слухали нас. І ми хочемо ще по закінченні самого ефіру послухати пісню Яромії Журавлі. Чуйна, глибока і сильна композиція, але з великою надією. Обов'язково. Щиро дякую тобі, Яромію. Повертайся до нас ще. Дякую, обов'язково. До зустрічі в ефірі!